Нашого ефіру наступного гостя Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт з ядерного та ракетного озброєння. З нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо. Слава Україні! Доброго ранку, слава Україні! Героям слава, вітаю навзаєм. Пане Олександре, зараз ми бачимо, зокрема, що ядерна риторика Путіна, вона знову поновлюється, знову грає новими фарбами, так би мовити. І Путін денонсував російсько-американські ядерні договори. Цього вівторка він підписав закон про призупинення участі Москви у договорі про скорочення стратегічних наступальних озброєнь зі США, який залишається останньою угодою, що обмежує стратегічні ядерні арсенали обох держав. Врешті, роз'ясніть, будь ласка, що це означає, чого слід чекати від врешті тих заяв, які зараз лунають з обох сторін. Справді нічого не означає. Я не жартую, нічого не означає. В юридичній практиці, міжнародній, зокрема, не існує такого терміну, як призупинення. Є або вихід з договору, або його продовження. Тобто цей термін, що вони там призупиняють, а він там щось підписав, насправді означає, що він продовжує діяти. Це по-перше. Ну, до речі, приклад, вони ж там призупиняли участь у зерновій цій угоді. Ну і далі вона продовжується, все гаразд, і вони її продовжують там підтримувати. Тобто оце призупинення нічого не означає. А врешті-решт, про що йде мова? Якщо вони б насправді Росія вийшла з цього договору, то це відкривало б потенційну можливість щодо нарощування ядерних озброєнь. Але і в Росії, і в Сполучених Штатах, та й в інших країнах, ну, достатньо ядерної зброї. В Росії там розгорнуто там трохи менше, ніж 1600 ядерних боєголовок, 1580 з чимось. А в Сполучених Штатах 1644, ну, тобто це розгорнуто. А ще там по 5-6 тисяч зберігаються, на зберіганні знаходиться. Тобто цього цілком достатньо, щоб, на жаль, знищити людство декілька разів гарантовано. Декілька разів все людство на планеті Земля. Тому додаток, там, зробити ще кілька боєголовок, абсолютно ні на що не впливає. І носіїв в Росії, носіїв, якими можна доставити якусь там нову боєголовку, просто не існує. З ракетами у них певні проблеми, міжконтинентальними, балістичними. Ми чуємо, що не все гаразд, не так, як демонструється в мультиках. З літаками зовсім проблема, бо атакуючи Україну, оці літаки, бомбардувальники, вони вичерпали практично свій ресурс. Вже нести ядерну зброю, мабуть, таки не зможуть. І в кінці кінців навіть Радянський Союз дуже потужний, технологічно, економічно і все таке інше, він програв оцю гонку озброєнь Сполученим Штатам Америки. Росія значно слабша. Якщо вона зараз почне там виробляти нові ядерне озброєння, то вона так само програє цю гонку Сполучених Штатів. Тобто, пане Олександре, от так, як і ви сказали, сказав і заступник міністра оборони США Колін Кол, що Росія абсолютно не готова і зараз, я думаю, що в майбутньому, до безмежних перегонів ядерних озброєнь. І, за його словами, Росія, по суті, раніше не виконувала своїх зобов'язань у межах ось цього договору про СНВ. Тож рішення призупинити участь у ньому є радше якимось жестом, ніж серйозним кроком. Але, на вашу думку, які мотиви було б у Путіна зробити це? Тому що він на федеральних зборах оголосив про призупинення, а вчора він підписав цей акт. На вашу думку, що хотів цим донести Путін до світу і, ну, безпосередньо, звісно, і до нашої країни? Ну, Росія не може отримати перемогу на полі бою з Україною. І це абсолютно очевидно. Це очевидно всього світу і навіть очевидно стає і для Росії також, для Криму також. Треба щось вигадати, треба вигадати, ну, якусь там причину, щоб натиснути на Україну і на світ, щоб посадити Україну за стіл переговорів, але на умовах Росії. Тобто, щоб вона отримувала, продовжувала контролювати ту частину України, яку їй вдалося окупувати. Ну, відповідно, яка в цих гопників є там ідея? Ну, тиснути, лякати, шантажувати. Ось це спроба недовга, невдала, не переконувала, але шантажувати світ. От ми вийдемо, от збільшиться загроза ядерного протистояння. Це такі, насправді, ну, після того, як Росія вторглася
повномасштабно в Україну, так, дійсно, рівень ядерної загрози в світі дещо збільшився, але він не зростає протягом цієї війни. Якщо б Росія хотіла справді там когось налякати, не Україну, Україну навіть цим не налякаєш, то вона б спробувала б провести ядерне випробування. Підземні, чи повітряні, чи якісь там, я не знаю, підводні. А от цього вони теж бояться, бо вони не переконані, що в них є дієздатна ядерна зброя. Тобто оці виход, не виход, призупинення, яке фактичне є продовженням цього договору, це знов чергова імітація Кремлю, імітація власної там потужності і спроможності. Насправді імпотенти. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи допускаєте ви, що в питаннях використання Росією ядерного озброєння все-таки кінцеве рішення є за Китаєм? Тому що чув я думку, що, мовляв би, то Путін, ну, він поширює свою риторику з приводу її застосування, але не робить цього через те, що Китай проти. Чи може таке бути? Так, але не тільки Китай. Ну, щодо Китаю, треба чітко розуміти, Китай – це м'яка сила. Сьогоднішній Китай і якась війна, тим більше ядерна, ну, це абсолютно несумісні речі. Китай хоче там панувати, контролювати там світ і все таке економічно. Тобто за рахунок розвитку, за рахунок трудових ресурсів, йому потрібен світ. Зокрема, Європа і Сполучені Штати, ну, як спроможний ринок, щоб купили спроможний ринок, де вони будуть продавати свої товари і все таке інше. Тому, відповідно, використання, навіть натяк, навіть загроза використання ядерної зброї абсолютно неприйнятне для Китаю. Але не тільки Китай, це ще і Індія, це і Бразилія, це достатньо потужні, не те, щоб союзники, але партнери по БРІКСу, наприклад, Росії. А Росія сама, ми ж бачимо, в неї з боєприпасами проблеми, в неї з важкою технікою, танками проблеми, з усім проблеми. І вона хоче якимось чином через своїх там партнерів, союзників щось там достати, купити, придбати, домовитися. І тому вона не може їх дратувати. Світ, да, навіть союзники Росії не хочуть ядерної війни, навіть Іран не хоче ядерної війни, навіть Північна Корея не хоче ядерної війни. Лякати – так, використовувати – ні. Тому, власне, риторика Путіна, вона не те, що пом'якшена, стала пом'якшена, вона, певно, модифікувалася.